ліки, якими держава безкоштовно забезпечує українців, купуватимуть міжнародні компанії. Їх буде 3, працюватимуть у 7 напрямках. Це СНІД, туберкульоз, імунопрофілактика, дитяча та доросла онкологія, вірусний гепатит та гемофілія. За 2 тижні з іноземцями підпишуть відповідні контракти. За словами міністра охорони здоров'я, з наступного року всі тендерні закупівлі планують віддати міжнародним компаніям. Це, каже Олександр Квіташвілі, убезпечить від дефіциту ліків та корупції, оскільки в міжнародних компаній прямі контракти із виробниками ліків плюс запаси на складах. Це, в принципі, не тільки найкраще соотношення ціна-качество, но і ще гарантія того, що все буде поступати вовремя по запланованому графіку, і ми не будемо ждать какие-то фирмы поставные, там, дистрибьюторские, которые там берут деньги, потом не завозят лекарства.